Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 15 жителів Тернополя і Тернопільського району сьогодні скористалися послугою «Газовий депозит», яка дає можливість закупити природний газ за літніми цінами на опалювальний період з 1 жовтня до 31 березня. Скористатися цією послугою раніше вони не могли, бо «Тернопільміськгаз» не мав підписаної угоди з «Нафтогазом України». Про це нам повідомила заступниця директора «Тернопільміськгазу» Галина Голуюха 6 вересня. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Тернополянка Ганна Ярич прийшла в розрахунковий центр «Тернопільміськгазу» на вулиці Шептицького, щоб укласти угоду про купівлю газу на зимовий період за літніми цінами. Отут підпис ваш, от ручка, будь ласка. Отут, так? Відразу пішла, там того тижня все запитала, дали мені, що потрібно. Зняла копії, договор заключила, а сьогодні прийшла вже заяву писати і зараз заплатити, і все. За яку кількість газу ви сьогодні заплатили, закупили? 1200 кубів, 7194 гривні. Це на який період? Від жовтня 1 до кінця березня. Приходиш, то все приносиш, навіть тут вже знімають ксерокопії дівчата. Все здаєш, тільки підписуєш, заяви на печатання абсолютно недовго. Це 10 хвилин. Ірина Куцюба проживає у Шляхтинцях Тернопільського району. Жінка купила газ за літніми цінами на 6 місяців. Бачите, в мене автобус, я тоді буду... Продала пай, взяла гроші і вирішила заплатити, бо не годен витримати, щоб платити, розумієте? Возможності не дозволяють. Людмила Полотнянко, начальник відділу розрахунків «Тернопільміськгазу», каже, люди запитують про умови послуги «Газовий депозит». Люди запитують, яка є ціна на газ, за що вони платять, на скільки місяців можна купити газ, з якого місяця, по який, такі от питання. На даний час по тих людях, що купили газ, то купляють на 6 місяців, жовтня по 31 березня. Заступник директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха розповіла, за якими цінами громадяни можуть зараз купити газ, який споживатимуть під час опалювального періоду. Вартість газу буде становити з націнкою постачальника 5,99 за 1 метр кубічний. Крім цього, треба буде сплатити по факту споживання щомісячно 62 копійки за розподіл і транспортування природного газу. Для того, щоб укласти з нами додаткову угоду, необхідно паспорт та ідентифікаційний код. Додаткова угода підписується до договору на постачання природного газу. Хто ще не має укладений договір, додатково треба взяти документ на право власності. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами заступника директора «Тернопільоблгазу» Володимира Цебака, в області послугу «Газовий депозит» планують запустити до кінця тижня. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня. Скористатися нею можна до 25 вересня. Замах на вбивство ректора Тернопільського економічного університету Андрія Красуватого може бути пов'язаний із земельною ділянкою, яка знаходиться у користуванні вишу. Про це сьогодні повідомив перший проректор цього університету Микола Шинкарик. За його словами, члени вченої ради університету звернулися до президента України з проханням посприяти у відчуженні цієї земельної ділянки. Також сьогодні правоохоронці оприлюднили кадри з камери відеоспостереження, на якій видно підозрюваного в замаху, розповів речник Нацполіції області Андрій Василик. Діана Ярошенко розповість більше. Це головний корпус Тернопільського економічного університету. Сьогодні на засіданні вченої ради вишу написали звернення до президента України Володимира Зеленського, повідомив перший проректор Микола Шинкарик. У документі йдеться: правоохоронні органи розглядають кілька версій замаху на вбивство ректора. Одна з них – професійна діяльність. Вважаємо, що соціально напруженою на сьогодні залишається невирішеність проблеми із користуванням земельною ділянкою, яка закріплена за навчально-дослідним виробничим господарством «Наука» Тернопільського національного економічного університету. Вчена рада підтверджує свою добровільну відмову від земельної ділянки площею близько 1295 гектарів. За словами Миколи Шинкарика, на цій земельній ділянці студенти університету займаються дослідженнями та навчаються. Ця земельна ділянка вже стала
певною проблемою при зміні певних політичних ситуацій. І в листі є все, в зверненні є все, що ми вирішуємо в законодавчому полі, в судових інстанціях. Неодноразово жителями села Кутківці, які колись працювали в даному радгоспі, є візити до нас в університет. Вони хочуть, щоб її розпаювали. Поліцейські встановлюють особу чоловіка, якого зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Тернопільській у селі Петрики Тернопільського району. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. На цих кадрах ви бачите підозрюваного в замаху на Андрія Крисоватого. За словами Андрія Василика, чоловікові на вигляд 18-25 років, його зріст 160-170 сантиметрів. Про стан травмованого Андрія Крисоватого розповів завідувач ортопедично-травматологічного відділення Тернопільської університетської лікарні Сергій Гаріян. На даний час стан пацієнта стабільний, середній ступені важкості, лікування просувається без особливих ускладнень, ми задоволені результатом, все добре. Дружина Андрія Крисоватого, яка теж травмувалася під час вибуху, знаходиться в офтальмологічному відділенні, повідомив Сергій Гаріян. Нагадаю, вибух трапився 4 вересня о 7:50 на вулиці Тернопільській, 35 у селі Петриків на подвір'ї ректора. На місці вибуху правоохоронці знайшли записку «Мементо морі, ректор», що в перекладі з латинської означає «Пам'ятай про смерть, ректоре». Про це на брифінгу 4 вересня розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Також, за словами Олександра Богомола, подія може бути пов'язана з вибухом, що стався 3 серпня на вулиці Замковій у Тернополі. Правоохоронці розглядають версії особистої помсти, вимагання коштів і громадської діяльності. Слідство ведуть за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Замах на вбивство», яка передбачає до 15 років ув'язнення або довічне ув'язнення. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Земельна ділянка, яка колись належала Тернопільському радгоспу, закріплена за навчально-дослідним виробничим господарством «Наука» Тернопільського національного економічного університету 22 роки. У 1997 році радгосп позбавили юридичного статусу і приєднали до Тернопільської академії народного господарства, а землі перейшли Міністерству освіти України. П'яту річницю створення Тернопільської окремої артилерійської бригади відзначили на території військової частини А-32-15 у Тернополі. Хвилиною мовчання вшанували загиблих на сході військовослужбовців. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. У 8 годині 30 хвилин військовослужбовці шикуються на плацу артбригади. Бригада з нагоди святкування дня створення військової частини вишикувана. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу майор Пац. Військовослужбовці винесли бойовий прапор. Тимчасово виконувач обов'язків начальника штабу Тернопільської артбригади Антон Пац служить у військовій частині з 9 вересня 2014 року. Він долучився до формування військової частини на полігоні у селі Старичі Львівської області 5 років тому. 44-ту окрему артилерійську бригаду попав з 15-го реактивного артилерійського полка місто Дрогобич Львівської області. От мене перевели для собственно формування цієї військової частини. Бригада добре змінилася. Ушли військовослужбовці, які були призвані за мобілізацію. Зараз у нас контрактна армія. От більш професійніші стали військовослужбовці, набули більш фахових таких навичок, звичок. Духовий оркестр Тернопільської артилерійської бригади під керівництвом Тараса Когута на плацу виконав музичні композиції. Військовослужбовець, заступник командира батареї з морально-психологічного забезпечення Олеся Коротенко підписала контракт із 44-ю артбригадою цього року. Дуже подобається, я вже так якби втягнулася в сам процес, взагалі класно. Займаюся всім по чуть-чуть, так би сказати. Робимо різні, проводимо насамперед службові розслідування, робимо різні газети, стенди. Інформуємо особовий склад, спілкуємося, допомагаємо військовослужбовцям влитися в колектив. Біля меморіальної стели духовенство Православної Церкви України пам'янули 14 загиблих бійців на сході України. За роки війни
тяжко відповісти. Всі напрямки, за винятком приморського напрямку, на всіх напрямках залучались підрозділи. Наше основне завдання – це найголовніше – це підтримка загальновійськових підрозділів. Ви пам'ятаєте, що під артилерії кров піхоти береже. От цього принципу ми і дотримуємося. А основне завдання – це боротьба з артилерією противника. Згідно мінських домовленостей, наші підрозділи зосереджені в районах відведення, інтенсивно займаються заходами бойової підготовки. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 44-ту окрему артилерійську бригаду сформували у вересні 2014 року. Спочатку 2015-го військова частина дислокується в Тернополі на території, розформованій у 2013 році 11-ї окремої гвардійської артилерійської бригади, повідомив Андрій Грисько. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й.